Шашкевича також. Там Якщо ремонтується добре, але якщо перекриває транспорт, то теж погано. Ну, тако саме правильніше. Перегородити блоками, зробити і все, щоб не ямковий ремонт. Бо ямковий ремонт, він на другий рік дороги знов, далі буде проблема та сама. А так раз роблять і буде спокій. Перекрита частина вулиці Шашкевича від Руської до Танцорова. Проводиться капітальний ремонт з заміною інженерних мереж. З 19 числа частково перекриваємо рух на вулиці Миколинецькій для заміни, вірніше для вкладання верхнього шару. Це ділянка від Ватри в напрямку до тубдиспансеру. Рух буде перекритий до осі. По двох смугах будемо робити один день. Плануємо, до речі, виконання робіт на вихідні дні, щоб де менше транспорту буде. Практично вже приступили до поточного ремонту вулиці Гайової, тому що на період виконання робіт з капітального ремонту Гаївського шляхопроводу буде необхідно забезпечити проїзну здатність під железнодорожнім мостом легкового транспорту. Це буде часткове перекриття, я вже повторююся, поточний ремонт. Вулиця Миру з 19 числа, з завтрашнього дня після обіду ми перекриваємо рух. Рух буде односторонній. Кінець вулиці Карпенка напроти день і ніч в напрямку до церкви. Шашкевича – це десь порядка 3 мільйонів буде друга частина, верхня, то що я говорив. Миколинецька верхній шар 4,5 мільйони. Гайова поточний ремонт, сказати по сумі поки що не зможемо, будемо визначатися трошки пізніше.